Боснійський торняк – розумний, кмітливий та доволі слухняний пес. Легко навчається та просто обожнює виконувати різні трюки. Зовні це спокійна, миролюбна собака. Іноді створюється враження, що торняк ледаче, але при найменшій загрозі собака блискавично готова до оборони. Витривалість боснійського торняка нерозумно ставити під сумніви. Вони можуть працювати в будь-яку погоду і при будь-якій температурі. Цим собакам потрібен простір і багато фізичних навантажень. Тому краще його частіше вигулювати і займатися дресируванням.